Верховний суд США прийняв рішення на користь Дональда Трампа, заборонивши штатам дискваліфікувати кандидатів на федеральні посади і скасувавши рішення штату Колорадо від 19 грудня про виключення Трампа з внутрішньопартійних виборів Республіканської партії штату. Рішення суддів було одноголосним. Раніше суд Колорадо визнав, що Трамп брав участь у повстанні через підбурювання та підтримку атаки своїх прихильників на Капітолій США 6 січня 2021 року. Судді Колорадо постановили, що 14-та поправка до Конституції США позбавляє Трампа права обіймати державні посади. Більше про судове рішення та його вплив на президентську кампанію ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нас під будівлі Верховного суду США. Вітаю, Остапе. Остапе, тож, як судді пояснюють своє рішення? Якими є їхні аргументи на користь Дональда Трампа? Так, Наталя, нагадаємо, з чого все почалося. Як правильно ти сказала, раніше суд у Колорадо відсторонив Дональда Трампа від участі у президентських праймеріз у цьому штаті, посилаючись на його роль у подіях 6 січня, коли прихильники колишнього президента штурмували американський Капітолій. Сьогодні ж Верховний суд Сполучених Штатів відвернув це рішення, сказав, що це рішення не належить приймати окремим штатам, воно радше лежить у площині відповідальності Конгресу. Відтак, Верховний суд сказав, що Дональд Трамп має залишитися у бюлетенях на республіканських праймеріз у штаті Колорадо. Чим це аргументують Верховні судді? Так, кажуть, що штати не можуть відстороняти кандидатів від участі у президентських виборів, адже йдеться про федеральну посаду, а не посаду рівня штатів. Ну і знову ж таки кажуть так, що це не питання, яке вирішують окремі штати. Також судді попередили Наталю, що якби Дональда Трампа чи зрештою будь-якого кандидата відсторонили від участі в окремих штатах, в одних штатах і залишили у виборах в інших штатах, це могло викликати хаос і зрештою зірвати або поставити під загрозу виборчий процес у цілій країні. Сам Дональд Трамп відреагував вже на рішення Верховних судів сьогодні, назвавши його великою перемогою для Америки. Наталя. Остапе, як вплине це рішення на хід президентської кампанії і як ця, а також інші справи проти Дональда Трампа впливають на американських виборців? Так, Наталя, оглядачі пишуть, що це рішення Верховного суду стало, мабуть, найважливішим щодо президентських виборів, починаючи з 2000 року. Тоді, нагадаю, Верховний суд розглядав справу Джордж Буш проти Альберта Гора і, по суті, визначив переможця президентських виборів 2000 року. Так от, Наталю, чому це рішення є важливим сьогодні? По-перше, рішення Верховного суду є остаточним і, по суті, покладає край суперечкам, чи може Дональд Трамп брати участь у республіканських праймеріз у різних штатах через події 6 січня. По-друге, Наталю, це рішення стосується не лише Колорадо, але також інших штатів, які також відсторонили Дональда Трампа від участі у праймеріз в себе. Йдеться, нагадаю, про три штати – Колорадо, Іллінойс та штат Мейн. У двох із цих штатів, Наталю, Колорадо та Мейні, праймеріз заплановані вже на завтра, тобто це означає, що ім'я Дональда Трампа буде в бюлетенях, і він зможе позмагатися за голоси республіканських виборців там. На розгляд Верховного суду, Наталю, чекає ще одна справа, яка стосується Дональда Трампа і президентських виборів. Йдеться справа про те, чи має колишній президент імунітет від судових справ, які стосуються 6 січня, власне, через те, що він був колись президентом і можливо, має імунітет. Верховний суд очікує розглянути цю справу найближчим часом. Як це впливає на виборців колишнього американського президента, тепер уже кандидата, знову на пост президента, на тих, хто його підтримує, на ядро бази Трампа, мабуть, це їх мобілізує, тому що сам колишній президент подає це як політичні переслідування проти себе, так будь-які судові розгляди. На ті ж, що мають певні якісь застереження щодо Дональда Трампа, мабуть, це їх дещо відвертає, зокрема, коли ми можемо говорити про тих республіканців, які підтримують на виборах Нікі Гейлі. Наталю. Остапе, Верховний суд виніс своє рішення напередодні супервівторка, коли у 15 штатах та в американському Самоа одночасно пройдуть внутрішньопартійні вибори. Чого можна очікувати від голосування у вівторок? Так, дійсно, Наталі, знаєш, я переглянув опитування, які зараз є, і майже в усіх цих штатах, які будуть завтра голосувати, лідирує Дональд Трамп. Питання в тому лише, наскільки великий цей відрив. В Оклахомі, скажімо, він 77%, а у Масачусетсі це 36%. Тому, дійсно, питання, як проголосують виборці там. Але, знову ж таки, Нікі Гейлі після поразки у своєму рідному штаті Південній Кароліні сказала, що протримається у перегонах щонайменше до супервівторка, і після того буде ухвалювати рішення, що робити далі зі своєю кампанією. Тому, можливо, завтра ми почуємо також і ім'я номінанта від республіки.
республіканської партії на цих виборах. Будемо стежити, все залежить від рішення Нікі Гейлі та того, який результат вона продемонструє. Будемо стежити за цим. Дякую, Остапе, за твоє роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш. Ми говорили про рішення Верховного суду США, яке скасовує рішення попередньої інстанції виключити екс-президента з виборчого бюлетеня на президентських виборах. А ми продовжуємо програму далі.